Михайло Бойчук є одним з засновників Української державної академії мистецтв. Розповідає заступник директора з наукової роботи Хмельницького обласного художнього музею Олена Михайловська. Його головний феномен полягає в тому, що він якраз здійснив мрію сучасних художників дечому. Зараз дуже активно думають про те, що є спільного у нас з світом і що є власно сути нашого ідентичного. Якраз йому ще на початку, 100 років тому, вдалося вивести певну формулу, що дійсно базуватися треба на мистецтві світовому. Притому всередині тебе має бути абсолютно чіткий принцип розуміння народного мистецтва. Михайло Бойчук склав своєрідні настанови для своїх студентів, додає Олена Михайловська. Цікаві були базові принципи виховання студентів. Спочатку він говорив, що треба відмовитись від самого себе. В цьому, між іншим, теж такий дуже великий аскетизм художній, тому що кожен художник з дитинства себе бачить зіркою, кимсь неповторним, таким єдиним в світі. А насправді він казав, що спочатку ви маєте зрозуміти цей світ, хоча б якось, зрозуміти мистецтво світу, зрозуміти свій народ, а потім вже проявляти себе. У роботах Бойчука простежує філософа Григорій Сковороди, каже директор Хмельницького обласного художнього музею Ольга Долінська. Михайло Бойчук надихався філософією у Григорія Сковороди. І, власне, Григорій Сковорода вважав, що людська думка – це райський сад, у якому головні це мир та любов. Багато робіт художника і його учнів було знищено тоталітарним режимом, розповідає Ольга Долінська. Дуже багато років вони були під забороною, але незважаючи на усі гоніння, на тюрми, репресії, зацікавленість до творчості бойчуківців, вона не те, що згасла, а вона з кожним роком все зростає. Учасник виставки Юрій Ерметов каже, що на картинах є щось сакральне. Тут є сакральність, по-перше, це дуже яскраво виражено, тобто деякі роботи прямо в цьому присвячено, але більшість робіт в них є оця якась глибина в роботах. І є національний колорит. Фонд Хмельницького обласного художнього музею нараховує близько 7 тисяч робіт. Виставка триватиме більше року. Андрій Гмений, Віктор Кривий, новини.